прошу вас надати ваші відповіді. Чи по доброй волі ви Ганну стаєте дружиною Юрія? Так. Чи згідні ви Юрія взяти Ганну за дружину? Якщо є на то ваша взаємна згода. За традицією, наречені стають на весільний рушник, обмінюються обручками та ставлять підписи у державному акті реєстрації шлюбу. Сьогодні, 15 квітня 2022 року, ваш шлюб в місті Хмельницькому зареєстровано. Правом, наданим мені державою, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітаємо молоду сім'ю! А далі келих шампанського та вітання. Мамі, дякуйте за те, що народили, виростили, виховали вас, прошу. Ти в житті вам завжди поряд для другого. Не забувати, що ви вже від сьогодні ви вже одне ціле. Мама нареченої Неля Гуменюк каже, познайомилась її донька із своїм нині вже чоловіком у військовій частині. Така побачила такий гарний чорнявий хлопець, високий, каже, сподобався мені, каже, навіть на мене чимось схожий. На нюю, так сказала. Сподобався, каже, мама, він мені подобається. Почали зустрічатися, почали жити разом. Наверно, зрозуміли, що підходять один другому. Оксана Ковальова, подруга молодят, каже, вони завжди підтримували один одного, особливо під час перебування в зоні ООС. Коли Анюта поїхала перший раз в АТО, а Юрчик залишився з Соломікою сам вдома, і коли, як він за це все переживав, який він був відповідальний, який він кожну хвилинку тремтячо дзвонив, переживав, питався, як от якась така у нього, ну, в його очах був реально, ну, така любов, міцна любов, яка може побороти, от така любов може побороти все. Я вірю в них, я знаю, що вони справляться з будь-якими випробуваннями. І в них все буде гаразд. От якраз вони, це і є Україна наша, вони герої наші, вже герої були і є. Бажаю їм тільки, ну, Божого благословення. Командир частини Роман Ожар каже, це світлий день, адже двоє військовослужбовців його частини скріпили свої відносини з законним шлюбом. Я рахую, що вони зробили правильний вчинок, ти бачив правильний час. Такого світлого заходу з початку цієї повномасштабної війни не було. Чому саме зараз вирішили одружитись, наречена розповіла. Так як склалася така ситуація в країні, і ми не знаємо, скажімо так, де ми будемо завтра і що ми будемо робити. Довго ми вагалися, тому що не знали, чи люди зрозуміють, чи сприймуть. Не хочеться образити тих людей, які там, тому що в нас набагато все спокійніше. Але якось дійшли до того висновку, що, мабуть, зараз якраз та нагода, щоб це зробити. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.